У середу 12 квітня у залі засідань виконкому пройшла нарада по підготовці до заходів, присвячених роковинам аварії на Чорнобильській атомній станції. І 25-та ніч пам'яті теж ніхто не відміняв. Тому давайте обговоримо, які у нас заплановані заходи по різним напрямкам, починаючи від молоді і до нашого старшого покоління. На жаль, чим далі, тим рідше ми про них згадуємо в країні і в світі, хоча увага до Чорнобиля залишається все такою ж сталою, як і 30 з лишнім років назад. Тому що ця трагедія, вона залишила слід, мабуть, в суспільстві на всі покоління найближчі. Традиційна ніч пам'яті 26 квітня обов'язково відбудеться. Початок комендантської години буде перенесено 26 квітня на час ночі. Вже цього тижня розпочнуться спортивні заходи, приурочені до роковин аварії на ЧАЕС. Ми починаємо і ми завершуємо ці всі заходи. Починаються від завтра 13-14 паралельно з чемпіонатом Київської області з важкої атлетики. Буде проведений 30-й турнір пам'яті героїв Чорнобиля з важкої атлетики. І 6 травня вже є розпорядження і ведеться робота по організації легкоатлетичного пробігу вулицями міста. Ми розробили спортивну програму і відділ культури розробив паралельно ще культурну програму. І буде у нас така невеличка репетиція Дня міста. Крім того, 25 квітня орієнтовно о 17:00 зустріч ветеранів ЧАЕС у ЗБІЦ в рамках проєкту «Історії Славутича». 25-21:00 – акція «Горчить Чорнобилем троянда», а о 22:00 – загальна міська акція «Запали свою свічку». Молодь міста запалять свічки біля пам'ятного знаку героям Чорнобиля, а всім славутичам пропонується запалити свічки на підвіконнях у своїх квартирах у пам'ять про аварію на ЧАЕС. 26-го о 12:00 в онлайн-режимі почнуться виставки дитячих робіт. Вони пройдуть одночасно у Бучі та Славутичі Україна, Герніки Іспанія, Хіросімі та Нагасакі Японія. 26-го о 13:23 покладені квітів до пам'ятного знаку учасників ліквідації наслідків аварії. О 14-й годині зустріч у музеї ЧАЕС та у кімнаті Прип'яті ветеранів ЧАЕС. О 15:30 відбудеться онлайн-дискусія «Екоцид. Війна в Україні краде майбутнє всієї планети». 27 та 28 квітня у Славутичі в режимі онлайн відбудеться 8-ма міжнародна конференція «Юнідека-2023». Повну програму про проведення днів пам'яті аварії на Чорнобильській АЕС у Славутичі буде відома на наступному тижні.